Німи, зразу газ. Тікай, блядь, дай ти руки пхай. Блядь, то буде бой пізда. Кавалерочка. Час пішов. Оп! Давай. Дай. Встань, Німий, встань. Встань, Німий, встань. Назар, то що за хуйня? Ні, став. Оп, є, смазав. Назар, то, блядь. До камери. Ой, блядь. Не пізда. Давай. Ай, блядь. Чш, тихо, встань. Блядь, та тут Ні. була хуйня, блядь, давай все спочатку. Тихо, нехай стане. Змислився спочатку. Давай, час йде. 30 секунд. Смазав, блядь, Блядь. став. Дай карту разом. Став. Давай. Ну, Давай, бий нам. тихо. Давай. Блядь, заїбав, нахуй. Стань, тихо. Побити, нахуй, бий. Чш, тихо. Ну, Давай. бий. Давай. Блядь, нахуй. Ебать. Тихо. 25 Стань. Все, все. Назар, то, блядь. Давай. Бак, нахуй. Давай. 5 секунд. Ну. Ай, блядь. Все, тихо. Є, хвилина 05. Тут пізди, нахуй. Тихо. Добре є. Тихо, тікай. Ой, блядь. Ой, сука, по печені попав, блядь. По печені. То не печень, Ну, тут пізди, нахуй. Ти нас не в'їбав, блядь. Назаре.